Будь ласка. Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, покажіть, будь ласка, графік на екран. Шановні колеги, та ситуація, яка сьогодні відбувається в обмінних курсах з курсом долара і гривні, це є наслідком слабкості промисловості і тієї неякісної економічної політики, яку сьогодні проводить влада. Це напряму між собою пов'язані питання фінансової стабільності, економічного розвитку і енергетики, про яку ми зараз говоримо. Подивіться, будь ласка, на цей графік. Внизу ви бачите рівень імпортозалежності Сполучених Штатів Америки і Китаю. Верхня крива, ви бачите рівень імпортозалежності України. У нас імпорт сягає понад 50% ВВП, а в США і в Китаї це менше 20%. І багато з цього імпорту, абсолютно необґрунтованого, це енергоносії і це готова продукція, яка Україна виробляє сама сьогодні або б могла виробляти. Ми сьогодні сидимо на голці імпортної залежності, яка створює фінансову нестабільність в країні, яка створює безробіття, яка створює еміграцію. Як це можна виправити? Виправити це можна тільки одним шляхом. Через масштабну експортну експансію продавати українські товари за кордон. І через розумне імпортозаміщення купувати в Україні ті товари, які ми самі виробляємо або здатні виробляти. І для першого, і для другого потрібна міцна, потужна, фундаментальна українська промисловість, яка випускає товари. Ти не можеш продавати те, що ти не виробляєш. Так от сьогодні головна проблема для української промисловості, вона якраз лежить в площині енергетики. Ви знаєте, яке питання найчастіше ставлять промисловці, роботодавці, підприємці на тих зустрічах, які я проводжу в регіоні, як заступник лідера радикальної партії з економічної політики, як голова комітету промислової політики і підприємництва? Питання номер один – це приєднання до інженерних мереж. І це питання стосується всіх видів інженерних мереж без виключення. Як це працює сьогодні? Ти з вас, хто працював в реальному секторі економіки, знають про цю проблему. Коли ви хочете побудувати завод, цех, будь-яке виробництво, агропереробний комплекс, ви змушені прийти до монополіста. Там вам виставлять технічні умови, абсолютно завищені, абсолютно необґрунтовані. Потім з вас візьмуть хабарі за те, щоб трішки зменшити ці технічні умови. Потім ви побудуєте за свої кошти, наприклад, підстанцію, подаруєте її монополісту, заплатите державі за це ще податок на додану вартість, вдумайтесь в це. І четвертий раз ви будете платити в тарифі інвестиційну складову. Тобто інвесторів, виробників, аграріїв, підприємців, по суті, просто сьогодні грабують. Заставляють безкоштовно віддавати активи, побудовані їх ресурсами, платити при цьому хабарі і ще платити податки до бюджету. Скажіть, який розумний інвестор прийде в Україні будувати виробництво, щоб у нас була експортна експансія, щоб у нас було імпортозаміщення? Та ніхто сюди не прийде на таких умовах, бо і всі інші проблеми, вони другорядні, і вартість кредитів, і ставки податків і так далі. Коли ти не можеш навіть побудувати виробництво, бо умови абсолютно драконівські, умови абсолютно антиконкурентні. Для того, щоб виправити цю фундаментальну проблему, команда Радикальної партії разом зі співавторами з усіх фракцій і груп парламенту, і ми дуже вдячні всім колегам в цьому промисловому лобі, хто це підтримує, зареєстрували в парламенті законопроект 6671 про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який передбачає модель, яка аналогічна до тієї, що працює в Сполучених Штатах Америки, до тієї, яка працює в Ізраїлі. Нам сьогодні потрібні такі сміливі кроки, які ще більш ефективні, ніж європейська практика. Логіка дуже проста. Хочеш приєднатися до інженерних мереж, побудувати новий завод? Будь ласка, або отримай готову точку підключення, або якщо монополіст з тебе вимагає побудувати якусь інфраструктуру, протягом півроку після завершення будівництва монополіст, згідно цього закону, буде зобов'язаний повністю компенсувати витрати, понесені інвесторам. Це розставить по своїх місцях ринкову логіку. Це внесе економічну справедливість у відносини інвестора, монополіста і суспільства. Це вигідно виробництву, це вигідно промисловості, це вигідно аграріям, це вигідно підприємцям всьому реальному сектору економіки. Більш того,
цей законопроект вже розглянутий профільним комітетом з питань промислової політики і підприємництва. Одноголосно підтриманий. Він готовий до розгляду в залі Верховної Ради України. Його треба приймати невідкладно за основу, доопрацьовувати до другого читання і запускати нову модель, через яку ми знімемо шалений бар'єр на вхід в економіку, який сьогодні побудований. Ви подивіться, які сьогодні смішні інвестиції в українську економіку. Національний банк прогнозує на наступний рік 2 мільярди доларів прямих іноземних інвестицій. Ви знаєте, скільки треба нам коштів цих залучити, щоб вирівнятися з Польщею за рівнем інвестицій на душу населення? Я вам скажу, 200 мільярдів доларів США. Ми 100 років будемо Польщу наздоганяти такими темпами, якщо сьогодні не будемо приймати радикальні рішення в інтересах української промисловості, українських аграріїв, українських підприємців, хто тут хоче виробляти продукцію. Тому ми закликаємо і прийняти цей закон, який ми зараз розглядаємо, я також є його співавтором, і якомога швидше винести до залу і прийняти закон про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який підтримують всі виробники, весь реальний сектор України. Дякую. Дякую. Я нагадую, що...